Кожен голос державницьких сил на вагу золота. Ніхто не має права злегковажити і залишити долю країни на розсуд тих, хто голосує, як вони кажуть, по приколу. Моя країна не терпить і не дозволить голосувати по приколу. Тих, для кого на відміну від нас, Україна не є цінністю. Цінностями не є ні армія, ні мова, ні віра. Дорогі українці, мої опоненти протягом останніх тижнів ллють на мене ріки безсоромної брехні. Головним інструментом поширення брехні останніх місяців є, як це не прикро, канал 1+1. Цей телеканал перетворився на покірного виконавця політичних замовлень свого власника. Той хоч і втік за кордон, але на передвиборчій політичній шахівниці ходить одразу вже двома фігурами. Фігури називаються З1 і Ю2. І мотив його – це є помста держави. Бо наприкінці 2016 року уряд України для того, щоб врятувати гроші майже 20 мільйонів вкладників від махінацій власників, коли вони вже вивели всі гроші з банку, щоб його не ліквідовувати і не нести шкоду 20 мільйонам, мусив націоналізувати Приватбанк і забезпечив його ефективне і надійне функціонування. І це стало причиною інформаційної війни, яку власник плюсів розв'язав проти держави. Не стидаються вже цілими шматками дублювати фейки з російських каналів, просто переписуючи і ретранслюючи. Хіба що єдине, що вони роблять, перекладають українською. І що б про мене не говорили, залякані Коломойським працівники цього каналу знають. Нічого спільного з правдою, нічого спільного, навіть з подібного до чесної журналістики, це немає. Але мене це не зупинить. Реваншу ми не дозволимо вам